Дніпряни повернулися у середньовіччя та почали вішати злодіїв прямо на стовпах. Операція «Дурна слава». Ось такі дошки ганьби з фотографіями та персональними даними розкрадачів комунального майна з'явилися сьогодні зранку у Дніпрі. Тепер містяни знатимуть своїх антигероїв у обличчя. Ось так команда міського голови Бориса Філатова виконує запит суспільства на нові обличчя. Ну або міський голова Дніпра таки подивився фільм «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі» і почав свою війну з беззаконням. Білборди ганьби у Дніпрі на рекламних щитах з'явились портрети, імена та адреси затриманих за крадіжку люків, кабелю чи деталей сміттєвих контейнерів. А внизу підпис «Нелюди Дніпра». Отак, ідеш вулицею і дізнаєшся, що твій сусід, виявляється, краде люки, а всім розповідав, що сидів за пограбування банку. От і присоромили антигероя. «Нелюди Дніпра». «Нелюди». Доволі сильне слово «нелюди». Особливо, коли говориш про крадіжку деталі сміттєвого контейнера. «Нелюди». Цікаво, чи завжди Філатов був такий різкий у формулюваннях. Коломойського вас і Корбана іноді називають бандитами. А ви бандити? Ну, опять же, знаєте, це такі, як це сказати, ярлики. У кожного чоловіка своя історія. Бачите, у кожного своя історія, ярлики, те-се, розумієте? Але якщо ти вкрав люк, то все однозначно. Усього бордів десяток, встановлені вони поряд із будинками, де зареєстровані підозрювані. Може, це такий натяк, що у Дніпрі можна легко отримати безкоштовний піар на білбордах, просто вкравши люк? Тоді чекаємо на крадіжку люків від Віктора Павліка напередодні виходу нового альбому та гастрольного туру містами, у яких ще залишились люки. Ім'я, адреса проживання та обвинувачення. Загалом картина виглядає як класичне поліцейське досьє. Виглядає як поліцейське досьє? Бо це і є поліцейське досьє. У кого ще може бути вся ця інформація? Навряд чи у профілях порушників в соцмережах. Там не так часто пишуть про себе. У вільний час люблю малювати, гуляти з друзями та красти люки. Хоча розміщення персональної інформації без згоди згаданої людини карається законом. Оскільки розміщення персональних даних без згоди особи – це злочин, чекаємо на наступну серію білбордів з фотографіями правоохоронців, які розголосили адреси порушників. Також чекаємо на бордах дані власника рекламних щитів, який мав би перевірити законність реклами. А також чекаємо появи на бордах обличчя самого мера Дніпра Бориса Філатова. Хоча, стоп, скоро вибори, він і так там буде на всіх бордах. Операцію «Дошка ганьби» першим анонсує не будь-хто, а сам міський голова Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Дивно, утім, розповідаючи про неоднозначну і до того ж незаконну антирекламу, мер одразу від неї відхрещується. Борис Філатов настільки заперечує причетність до акції, що написав про неї вже 5 компліментарних дописів у Фейсбуці. А тим, хто критикував ідею з цими бордами, відповів просто: «Ей, визначіться, ви за місто чи просто ненавидите Філатова? І так, ви в курсі, що я вас на вертів». І ми б навіть повірили, що Філатов просто пише собі пости і справді не має стосунку до акції з публічною ганьбою місцевих гаражних чортів, якби заступник Філатова Михайло Лисенко геть несподівано не створив у Фейсбуці групу «Нелюди города Дніпр. Колекція чоловічих отбросів», де публікує персональні дані порушників. До того ж, робить це раніше за поліцію. Без уваги містян білборди ганьби не залишились. Вони не розуміють, вони ворують це все і їм все одно. Давайте його поб'ю і все, і на цьому все закінчиться. Гарна реакція. Може, цього і хотів Філатов, щоб люди просто почали масово битись на вулицях один з одним заради порятунку деталей сміттєвих баків. Непогана ідея. Хоча це доволі небезпечно – обирати надто буквальні способи боротьби зі злочинністю, надихаючись крилатими фразами. «Місто має знати героїв в обличчя. Це страшно, бо ще є приказка «на злодії і шапка горить». Тож не виключено, що скоро когось у Дніпрі змусять ходити з палаючим капелюхом на голові».